Тут, пацаны, шквальный огонь будет пиздец. Вот здесь будет шквальный огонь. Танчик выкатится, отъебурит. Мы зайдем, танчик откатится. Більший шанс успіху буде, коли там буде нестись повністю хаос на всьому напрямку, але хаос буде контрольований. І буде менше можливості реагувати саме на просування в іншому порядку наших військ на каналі. Тут ви повинні розуміти, слід на вот эту всю ебалду, блядь, кучу вогневых засобів, блядь, затягивать. Потому что это первый день, первый рывок, мы должны по-любому его взять. Второй день уже мы побачим, як первый у нас пойдет. Но первый день будет, блядь, пиздец по вогневым засобам. Отлично. Давай ще Давайте, не треба, щоб вони розслабляли голову. Пропоную 152-й навести туди у них бліндаж. Чудово, Все, давай туда. Далее, блядь, где у них там перебежки, где резервы могут подтянуть. Пулемет. Дистанция от нашей. Что-то не то, блядь. Он, походу, спуск не сделал холостой. Ні, він походу стояв просто неділю, блядь, під дощом і під сонцем, блядь, до нього навіть не підходив, блядь. Там 3 дня літали, блядь, нахуй, він як стояв, так і стоїть цей пулемет. Заходь з регалом! Иван, блядь, как дела нахуй? Залазьте туди, по одному залазьте, витягуйте журів. Ні, ну ти просто що заберемо секцію, будете обіжатися на мене. 70, 225. 225. 74. 74. 23. Так, бліндажик зачистили, правильно? Все хорошо, блядь. Програма, скажімо так, максимум з теперішніх реалій – це закріпитися на кабані і просунутися на Х'юстон, щоб розмінувати оцей прохід, що тут авангів, що посадці. Для можливості організувати логістику. Вот они на оттяжке, нахуй, он сказал, 50 метров сзади. Старе отут і отут, оцих верхніх. Вона їбашка прямою наводкою до кабану. Працюйте, блядь. Плюс, принял, пацаны, плюс, хай, Детройт 20, блядь, блиндаж уйдет с этой ебаной окопной линии в блиндаж. Що ти моя морда не подобається? Сантос, я, ти, ідемо далі. Футбіт, Галичина. Їбать, крийте туди, пулемет не знімається. Ми закріпимося, я вийду. Гал, знімайся ти і знімайся ти. Медик надо. Хорст, я датчик, заходь сразу за скатами. Прощупуйте, дивіться, де міни, де нема. Ха-ха, блядь. Поки я живий. Не втикай. Граната! Захвачений підарський утес. Захвачен підарський утес. Я сеяв.
Братан, да, братанчик, там походу вони засіли, всі туди смістилися. Уїбіть по кабану. Давай еще один туда, я откажу. Ой-ой-ой. Любина. Наша задача максимум, це що казали, да? Ось хуйню взяти? Да. Єбать, то ми візьмемо його нахуй. Да. Що там? В окопі? Двоє, да? Троє? Нам треба штурманути цю хуйню. Давай гранату сюди. Перед нами прям. Давай термобар туди. Давай! Граната! Питер, понял? Сосать, суки! Підар йобаний! Ми стоїмо за 3 метри від підерів, перекидаємося гранатами, їх там 3 людини. Бо ж, блядь, 360 не можу. Да, він третій, що їде. Вони тупо в круговій представи лазять тупо з нори, блядь, і везде чужі. Киньте гранату хтось. Роз'їбало маленько. Детройт, я Хорст, ми зайшли на шоколад. Є одноразка. Давай сюди, з одноразки треба в'їбати по ту сторону каналу. Давай! Завалили, лежить тут є. Питання. Хто проти нас стоїть? Огляньте трупи. Це вагнера чи регулярна армія? Мінус, це не вагнера, це скоріше за все десантники, тому що вони в нормальній зеленусі формі. Тур працює, чув? Мінус, це не вагнера, схоже на Чув, десантники. звідки тур працює? Ні, Звідки? На планшет. Наш. Блядь. Змію передавай. Ще один 300 відла. Змій Детройту. Рації вроді, да? Блядь. Німець Детройту. Німець, не спіши у нас 300. Не спіши у нас 300. Рухаємося за мною! Рухаємося, блядь! О! Єбать! О, сука! Блядь! Моя група. Група Саро, група Харса. Оборона 360. Закріпляємося. Блядь, ну є якась вода? Нормально? Время покаже.
Штурмові групи взяли кабан. Передай це посмежникам, другий мехбат, рота розвідки, противотанкісти, що кабан, що другий штурмовий вийшов на кабан. Понял, сюда, где мы сейчас находимся по факту, должны были выйти только завтра. Я розумію, так, це От. Коротше, от позиція, досить пріоритетні цілі. По ним туди не вистачало снарядів, по ним нормально не насипали. На наступний прольот вони нам залишили послання. От тепер наша задача доказати, що вони не праві. Підтверджених втрат противника по штурмовим діям 213, 300 до 25. Знищений один польовий склад ПК, знищений один міномет. Артилерія виконала 45 вогневих задач. До ночі готові, доповідь закінчена. Залетаем, парни, залетаем! Правый блиндаж! Вперед! Вперед туда, нахуй! Что ты? 300? Одно боксик, понятно. А, блядь. Сейчас, надо... Валит все в левый угол и на центре баночка осталась. Опять ты открыл. Це оперативна обстановка. Там брови сидить. Укріпити силою зайняли перші окопи на басейні. Львів рухає. Я вже перший Вони мають тут блокувати, зустрічаються тут з другою штурмовим батальйоном. І все, відходять. А де другий штурмовий? Другий штурмовий зараз знаходиться на С-23, Б-23. Починають рух. Тут нас зайняли G13, оцей окоп. Отут є зараз супротив. Є тут 300. Тяжолі. Противника є тяжолі. Так, все, якби було наші 300, я би по-інакшому це вже. Сюда, блядь! 12 винта, строго 12! Есть нахуй! Пошли назад! Вперед, вперед, вперед! Под посадкой!
МК зайшла. Ти бачиш куди? Куди? Єбать, ніхуя собі. Вони вже на G34, МК стоїть на G34. Вони зараз будуть заходити, скоріш за все. Наші знаходяться на G34, G35. Орієнтир там легко. Дивись, а на Львові, якщо не будуть зажаті з двох сторін, можливо, нехай попробують взяти живими. Якщо не здаються, то звісно здоров'я погибшим. Русский, сдавайся. У вас есть теплая одежда. И еда. Быстро, блядь! Быстро! Хочешь жить? Давай быстрее! Стой, стой, стой. Стой, дед. Откуда стреляют сейчас? Через сколько у вас там позиции метров? Тут через 50 метров позиция Алгама. Сколько там человек? Там 4 где-то тоже. Пацаны, сейчас огонь! Человек. Вот так вот, прямо. Сколько там людей? 28 там было. Дзюдо, взяли пленного, говорит, на Львове 28 человек, как принял. Быстрее, блядь. Вы половину прошли. Заебался где-то щит. 2 блиндажа, по 4 человека на блиндаж. Возможно, где-то еще блиндажи есть. Но я говорю, я из своего не выходил. Почему решил сдаться? Меня там кинули АГС, я не слышал. Когда звук попал... Блядь, Вин спускает турникет, затяни ему, блядь, еще больше. Нет, сними турникет, пожалуйста. Да ты сдохнешь, блядь. Взяли пленного на Львові, каже, 28 чоловік у Львові сидить. Не моемся уже месяц. Заебись армия ваш, да? Я сам. Сам пошел или мобилизировали? У меня очень большой долг, почти 500 000 рублей. Это алименты. То есть был выбор, либо садиться в тюрьму, либо здесь заработать деньги. Здесь нашел... Сколько платили? От 150 до 200, но я еще ни разу ничего не получал. И больше не получишь. Когда начался штурм, что вы приняли? Когда начиналась стрельба, мне, если честно, вообще прям все вот так вот трясло. И... Не нравилось это? Да, я 300 раз пожалел, думал, лучше бы, блин, сел. Там кинули термобару, что ли, гранату. Меня оглушило. Когда более-менее начал слышать, крикнул то, что я безоружно, вытянул руки и вышел. Провизия. На чем? А вот где ручей, там как, ну, не доходя этого ручья. Канал. Да, вот этот канал, короче, там есть где-то переправа какая-то. Они переправлялись и оставляли там в назначенном месте. Когда я сейчас сдался в плен, нормально объяснили, нормально как бы обращались, нормально разговаривали. Вот этот вот, который один плен у нас вот раненый, ему оказали помощь. Нет такого, как нам преподносили. И что там, норы, блядь, подземные города обнаружили, че хуй, блядь? Блин, просто. Просто, блядь, сука, ебать они, блядь, спойки, блядь, ебать. Вова, змей. Змей. Туда в яму нахуй, змей. Д-30 сюда. Їм контакт 100Б туда везет нам план. Дайте на перший мех, щоб в їхній стороні устроили циркуєва туча народу підерського, блядь, по хребні, так встречають. Проходимо на Тарас, зачищаємо поворот, вриваємося! Русский, давайте! Дай калаш! Даю! На, тримай! Моя! Куда йти?
Напекач, напекач. Тримайся, брат. Я держусь, братик, держусь. Сука. Давай, давай, гранату. Пошли, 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 вставай. Свои. 12 наш! 12 наш! Давай, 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 давай! Казак, погнали! Сейчас домой просраться за пидорасом. Є до бою. 553, фотомір 3017. Вон они толповый корпус. Не, это сука, раз, два, три, четыре, пять. Они входят в посадки. Вот видите их чи нет? Вон, один, два. БМ-21 старшего начальника на Андреев. Пол пакета, будь ласка. 3 ББМ. Інформація 80-й. Бачив, але не дістає. Сдавайтесь, блядь! Обменяем вас нахуй и все, блядь! Вам некуда идти, долбоебы! Или вы сдаетесь, или вам пизда! Короче, нахуй, вы свой выбор сделали, долбоебы! Вони не хочуть здаватися. Виганяйте туди танк. Нехай вийде танк просто на них, отак раз в'їбе, і потім ще раз запитайте, вони будуть здаватися чи ні. Ну, нам надо здесь построить укрепрайон. Инженерная работа. Поэтому, да, ввиду того, что инженерная техника испорчена, инженерные работы проводятся танком. Єбать, скільки їх тут по полю пішли, зайці, давай! Дивись, не заміновано, значить. Пацани, зустрічайте їх. Перший мехбат, вони до вас біжать. Зустрічайте їх. В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-ма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий 3-й штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Ця дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
до бійців 3-ї штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами, служити разом з вами, командувати вами. Ви справжні бійці, справжні герої, які показали, що таке український бойовий дух. Слава Україні!